Поклали квіти та похилили голови на честь загиблих від невидимого ворога. Так вшанували 38-ї роковини Чорнобильської трагедії біля пам'ятника закарпатським ліквідаторам аварії на площі захисників України в Ужгороді. Ті, що в живих, пригадують, як все було. Землю копали, вивозили на могильники. Такі, всякі роботи, які були. Спершу страшно, а потім, ну, якось, то непонятно було. І так було мало. І неудобно. Треба не допустити катастрофу. І все. Серед ліквідаторів і військові Збройних сил України Богдан Митничук, як і 38 років тому, пішов у військкомат і став на захист українців. Був кулеметником, гранатометником та стрільцем. Після контузії – лікування та демобілізація. У 86-му році призвався, я був дизометристом. Зміряли фон по колодцям, ліса, болота, ну, також саме ґрунт. Їздили на Прип'ять і повністю в окрузі. Дуже великий, тоді ми ще не знали, що воно ж не пахне, нічого. Ото, що наче, бо я тоді осінню, не за літом, да, тоді призвався. Ну, тоді вже ліса, в колодці були дуже забруднені. Чесно говоря, не було страшно, бо ми ж не знали, тоді ж ніхто не знав, навіть близько, ну, не відчувалося то. Але коли після того, як дуже багато вертольотчиків загинуло від того фону, від того, що вони гасили, то було вже тоді було понятно. І в нас дуже багато було такого, що ну, брали речі, які деякі в карман, що то не можна було робити. Дай Бог, щоб такого не було. І дай Бог, щоб менше було і взагалі тих атомних станцій на нові енергоносії переходити, так як зараз робиться у світі. 3 з 7,5 тисяч чорнобильців наразі залишилися на Закарпатті. І з кожним роком ліквідаторів все меншає. Лише за минулий рік у краї чорнобильців зменшилося на 7%. Неправда і брехня тогдашнього Радянського Союзу привела до таких жертв. І саме сьогодні ті же брехні рашистської Росії ведеться війна у нас і на Сході, і на Півдні. Я можу сказати, що я тоді, як офіцер тогдашньої армії, прибув на ліквідацію наслідків аварії в 86-му році. І чому я кажу брехня? Тому що замовлений, ми його називали Джокер, а то сьогодні ми розуміємо, що то замовили робота, який мав скидувати графіт із 4-го реактора. Але ж він не працював і хвилини. Зменшили у десятки разів радіацію, він не зміг працювати. І хто виконував цю роботу? Це молоді солдати, це хлопці. Юрій Фущич каже, День пам'яті Чорнобиля – це трагедія, про яку треба пам'ятати. І не тільки українцям. Ядерна катастрофа, чим сьогодні пугають теж вони, це є жахіття. І ці люди, які є сьогодні у нас, учасники ліквідації, живі, це кожен з них приклав руку, щоб зупинити не українську і не білоруську, бо туди пішов дим, а європейське життя. Якби не була робота тих людей, які призупинили, що, не дай Бог, пішов би реактор, якби але в Київське море, то це пів Європи би не було. Також ліквідатори Чорнобильської катастрофи зустрілися у цей день зі школярами, аби з перших вуст підростаюче покоління дізналося правду про страшні події 38-річної давнини та винесли уроки історії.